І так, я вітаю усіх. Сподіваюся, що у всіх все добре, наскільки це можливо в цей час. Хто в перший раз, я представлюся. Я Віталій Воронцов, голова громадської спілки «Зелені агрорішення», цикл онлайн-лекцій системи зберігаючого землеробства, створена громадською спілкою «Зелені агрорішення», спільно з науковцями Національного університету біоресурсів і природокористування України та практиками-фермерами. Сьогодні в нас друга лекція циклу системи зберігаючого землеробства на тему родючість ґрунту і системи землеробства. Нагадаю, що цей курс лекції побудовано на основі навчального курсу системи зберігаючого землеробства No-Till та Strip-Till для магістрів аграрного університету. В курсі використовуються два навчальних посібника системи зберігаючого землеробства No-Till Strip-Till та ґрунтозахисне та ресурсоощадне землеробство в Україні, які, до речі, ви можете собі придбати. Форму замовлення цих посібників я скину в чат. Тираж дуже маленький, і книжок осталось не дуже багато. Хотів нагадати, що у всіх слухачів є унікальна можливість прослухати курс лекцій для магістрів, агрономів безкоштовно. Якщо ви агроном, то є можливість оновити свої знання. Якщо ви фермер, це дасть змогу більш розуміти агрономів, які спілкуються часом на інопланетній мові. Сьогодні доповідач, як і в прошлий раз, Микола Павлович Косолап, національний експерт ФАО з питань зберігаючого землеробства та аграрної освіти, кандидат сільхознаук, доцент кафедри землеробства та гербології НУБІП України. Микола Павлович. День добрий. Якщо дозволите, щоб я загрузив презентацію, то було б ось Так, запускайте добре. демонстрацію. Чудово видно все. Так, ми ж хочемо, щоб видно було на весь екран. Так. Так же. Так, оця кнопочка, да. Ну, правильно, ну, ця кнопочка, це 8, значить, що воно, ця кнопочка в нас працює. Я ще пам'ятаю, та F5 або Опа, є. да, все, о, є. Так. І так, шановні колеги, добрий день, я дякую Віталію за представлення. Моє прізвище Косолап Микола Павлович. Я думаю, що більшість, які цікавляться системою землеробства No-Till, це прізвище і ім'я достатньо знайоме. Сьогодні ми побалакаємо про супер, на мою точку зору, цікаву тематику, як система землеробства і родючість ґрунту. Чому це цікаво і чому це є базовою темою для любого курсу в системі землеробства. Любого, повторюю, курсу. Тому що, дивіться, дві мотиваційні засади, які заставляють людину змінювати або фахівця змінити свою виробничу діяльність на тому чи іншому господарстві. Це або економічні, тобто ми хочемо збільшити прибуток. Але або мотиваційні, типу, я не хочу забруднювати ґрунт рослинними рештами. Третє, я хочу зробити там чистий продукт. Але в будь-якому випадку, всі ми кажемо, неважно на яку систему землеробства планую перевести господарство, що при цьому обов'язково родючість ґрунту буде підтримуватися на цьому рівні. Або саме краще вона буде зростати. Ось я хочу показати вам сьогодні, як змінюються показники родючості ґрунту в залежності від того, якщо ми починаємо застосовувати такі практичні системи землеробства, як No-Till і Strip-Till, які належать до зберігаючих систем землеробства. І так, розглянемо наступні питання: що таке родючість ґрунту, і по цим типам, чим описуються показники родючості ґрунту, ми пройдемося детально і конкретно. І так, родючість ґрунту може описувати агрофізичними показниками якимось фізичного стану. Да? Друге, запасами ґрунтової вологи, певно, температурним режимом,
органічною речовиною ґрунту як основою родючості, ґрунтовими мікроорганізмами і взагалі ґрунтовими організмами і їх інтенсивністю роботи, життям і так далі. Ну і окремо я хотів би звернути увагу на дощові черви та їх значення як особливо цікавий об'єкт ґрунтової біли. І так, перше, агрофізичні показники родючості ґрунту. Історія, як свідчить, у нас агрофізичні показники ґрунту описують фізичний стан ґрунту. І вся система обробітку – це в першу чергу зміна фізичного стану ґрунту. На це ми витрачаємо 40% своїх зусиль, енергії, праці, якщо усереднити. Але, як свідчить величезна кількість дослідів, спроба оцінити, яка роль фізичних властивостей ґрунту або обробітку ґрунту, як в порівнянні з добривом, сортами, гібридами, навіть засобами захисту, то виясняється, що весь обробіток ґрунту впливає на кінцевий результат урожайність не більше ніж 10-20% в порівнянні з впливом добрих сортів, гібридів і засобів захисту. Що ж так? Виясняється, мало значення має, а зусиль вимагає багато. Чому? Чому тоді ми робимо так? Якщо ви подивитесь, то ми вже зверталися до цього терміну і казали, що якщо уважно придивитися, то більшу частину наших обробітків ґрунту механічних ми виконуємо, хоч і декларуємо, що для поліпшення росту і розвитку рослин, але це є лише середовище утворюючий факт, а він не може бути ведучим. Він є середовище і не є матеріальним ресурсом врожаю. Якимись показниками описуються фізичні властивості дуже достатньо великою кількістю показників. Я для вас вибрав три основних, які людина виділяла, як базові в фізичному стані. Структура. Структура ґрунту. Це ще Вільямс. Теорія Вільямса про те, що основним показником фізичних властивостей ґрунту є його структура. І вся наша система, травопільна система, землеробство базувалася на тому, що давайте зробимо гарну структуру. Цілий інститут агрофізики в Санкт-Петербурзі, чи в Ленінграді тодішньому, працював над тим, що може створити штучно структуру, які речовини можна використати як структуроутворюючі для ґрунту, щоб створити ідеальну структуру, яка б не порушувалась, не розпадалась, не змінювалася, була б на весь час і більш ефективно працювала для родючості ґрунту. Такої речовини створено не було. І сьогодні, при всьому тому, що структура ґрунту – це важливіший показник, але в 70-ті роки вияснилося, що більш інтегрованим показником фізичного стану ґрунту є щільність будови горного шару, де почали вивчати такі дві ситуації: оптимальна для культури і рівноважна, яку має ґрунт сам по собі без нашого втручання. І казали, що якщо у нас рівноважна і оптимальна знаходяться в однакових величинах, рівні між собою, питання виникає, а нащо нам обробляти? Правда, після цього ми все одно казали, що треба його орати. Дивна ситуація, але так було. Сьогодні і структура ґрунту, і щільність залишаються базовими показниками фізичного стану. Але на виробничих посівах, виробничих умовах, структуру і щільність існуючими методами визначення дуже важко або неприйнятно багато забирають часу в виробничих умовах, тому в виробничих умовах практично не застосовуються. Практично не застосовується. Затем з'явився новий показник, який на менше тоді звертали увагу, це твердість ґрунту. Чому твердість ґрунту? Він не заміняє щільності. Він тільки показує здатність протистояти ґрунту, розсуваючи здатності якоїсь клини, який в нього. Але твердість ґрунту є посереднім показником, посередньо відображає як структуру, так і щільність.
Да, він не замінює ще раз кажу. Але він дуже легко визначає. Оперативно, чітко, ясно на кожному полі на даний момент. Або як кажуть, онлайн показник в будь-який момент може вистачити. І по ньому прийняти рішення. Тому давайте подивимося, як впливає наші системи зборовства на ці три основні показники. І так, на сьогодні у нас для кожної природно-кліматичної зони, для типу ґрунтів, науковими дослідами встановлена оптимальна щільність будови горного шару для груп культур і рівноважна щільність певних основних базових типів ґрунтів. Якщо ви подивитесь, то в нас в степу і в лісостепу це чорноземи, в більшості випадків їх оптимальна, тобто рівноважна щільність відповідає вимогам культури. Тобто основний у нас тип ґрунту, який є в Україні, чорноземний тип, найбільш родючий, не вимагає механічного обробітку. Ось висновок з цього. Ось основний висновок з цього. Чому і сірий, і опідзолений, легко солонковий, подивіться, 1,3, 1,1,3. Це однакові. Питання, і тут не так уже багато вони відрізняються від оптимальне, від рівноважне. Тобто, як стверджує інститут Соколовського, це ґрунтознавством, у нас приблизно 10 мільйонів гектарів взагалі не можна обмежитись мінімальним обробітком ґрунту. Тобто, у нас є природна базова основа для застосування енергоресурсу ощадних систем землеробства, які базуються на мінімальному або нульовому обробітку. Ось висновок з цих даних. Питання інше, що за оцей термін, що у нас є основа для відмови від механічного обробітку ґрунту, це вовсе не значить, що відмовитись можна без. Але відмовитись від завдань, які виконує заходи обробітку. Тому що заходи обробітку це комплекс, несуть цілу комплекс завдань, які треба виконати. І вони далеко не обмежуються фізичними станами. Що тут мається на увазі? Що в системі ноутіл нам треба виконувати ті самі завдання, які ми сформулювали у всяких підручниках, які викладені у всіх підручниках землеробства, традиційної системи землеробства, але виконує іншими методами і заходами. Наприклад, природними. Можемо. У нас зміна вологості, температура, діяльність ґрунтової біоти, це природні фактори. Рихлять вони ґрунт? Рихлять. Настільки це інша справа, але вони це роблять. Агротехнічними заходами спеціально, якими ми можемо керувати. Якщо цими ми найменше впливаємо, то агротехнічними заходами ми можемо це робити. Візьміть кореневу систему. Ми можемо, у нас навіть термін є коренооборот в сівозміні, а потім посів проміжних покривних культур. І ми можемо суттєво змінювати вплив кореневих систем або регулювати їх вплив на фізичні параметри ґрунту. Всі ці заходи наближені до природи. Да, чим різниця між обробітками і цими природними засобами впливу? Тоді різниця полягає в тому, що наші механічні заходи впливають швидко, але ненадовго. Природні засоби впливають повільно, але надовго. Що це значить? Якщо ми зробили меншу щільність ґрунту за рахунок, наприклад, діяльності ґрунтових черв'яків, то прохід, який зробили ґрунтові черв'ячки, він викладений слизю і не буде порушений, якщо ми не заліземо туди з якимось механічним обробітком, буде на ближайші 2-3 роки. Любий механічний проміжок між агрегатами зміниться, ущільниться, зміниться, засипеться протягом року.
Ось в чому різниця. Дивіться, як це виглядить. Після жнивні посіви гречки і система хімічного захисту. Або, інакше кажучи, без післяжнивних посівів. В природних умовах тип ґрунту, навіть чорноземний, буде ущільнюватися, якщо на ньому немає культури. Ще раз повторю, ви маєте справу в себе на городі, на полі, в господарстві з системою ґрунт-рослина. Якщо ми забрали рослину, то фраза «ґрунт відпочиває» невірна в корні. Ґрунт буде втрачати свою природу. Одним із показників втрати – це збільшення його щільності. Подивіться, післяжнивні посіви гречки приводять в любому шарі ґрунту до зменшення в порівнянні з тим, що культура на полі відсутня. Оце основа того, настільки наші пожнивні посіви можуть і повинні впливати на щільність будови кожного шару. Інше ще питання, що механічний обробіток ґрунту. Що робить? Зелененьке, оце традиційне, оце новотіл, синя. Оце наш орний шар, 22-25 см. Зверніть увагу, що від 0 до 7, неважно, що це, завжди відбувається ущільнення орного шару. Оце той наш посівний шар. Коли ми кажемо, що ґрунт в посівному шарі мусить мати тверде ложе, на яке ложимо насіння, а укритий він таким шаром. Далі і той, і ноутік, і обробіток має так називаємо зону стабілізації. Або від насінневого ложа до глибини обробітку практично не змінюється щільність будовного шару. А ось потім зона не оброблена, ті, куди ми не лізли з механічними заходами. І отут дивно. Якщо ми сюди не забиралися ні обробітком, ні плугом, ні чизелем, нічим, виясняється, отут може бути така ущільнення. На ноутіл, де нічого, його нема. А от там, де ми обробляли, хоч і до цієї глибини, він є. Оце називається плужна підошва. Товщина її не 5 і не 2 см. Її зазвичай товщина від 10 до 15 см. Тому питання, що рислимо на 35 до 40 см. Можемо рислити. Дуже небезпечне питання. А що буде через 20 років? Будемо рислити на 50? Якщо оця плужна підошва в нас уйде сюди. Давайте розберемося, що таке тоді плужна підошва. Чи здатна вона в нас приміститися в глибину орного шару? Плужна підошва формується двома шляхами. Перше. Любий механічний, любий робочий орган для того, щоб прихлити, опирається на нижні шари. Тобто він ущільний. Однозначно. Чи диск, чи культиватор, чи культиватор лапа, чи плуг буде ущільним. Але другий механізм формування плужної підошви полягає в тому, що розрихлений отут ґрунт, який втратив до певної міри структуру, став пилувати. Водою, особливо при інтенсивних опадах, мілкозем з оцього ж шару вбивається сюди. І забиває оті ось проміжки капілярні, рівно землю. І утворюється от така плужна підошва. Казалось би, ну і Бог з нею, утворилась, то утворилась. Але в такому випадку коренева система формується лише тут, сюди їй важко проникнути. Це раз. І друге, і запас вологи, на жаль, формується в оцьому тільки шарі, а ось сюди волога дуже повільно здатна проникати. Оце проблема, яку створює плужна підошва. Якщо все нормально, то, по ідеї, отака ситуація за відсутності плужної підошви. Так мусить. Оце показник, який, тобто, такий графік свідчить про недоцільність любого механічного обладнання. Питання, що це за графік? А оце каже про те, що структура ґрунту, навіть коли ми її обробляємо, скрою брики, так,
Дощ приводить до того, що структура починає порушуватися. Як це виглядає? Ви бачили ґрунтку, де утворюється ґрунтова кірочка. Вона завжди щільна. Там нема ґрунтових агрегатів, вона злить. Оце зливання відбувається за рахунок тих дрібнюсіньких розбитих краплинами дощу ґрунтових агрегатів. Так от подивіться, де вони найбільш водостійкі? Зелена традиційна, і вона відбувається і в квітні, і в травні, тобто весь вегетаційний. Далі, мінімальний обробіток ґрунту, оказується, стільки структури зростає. Та вона знову різна по місяцям, але вона більша. І саме висока стійкість водотримкість ґрунтових агрегатів спостерігається при відсутності механічного обробітку. Чого то нас? Другий важливіший показник продюсерського ґрунту – це запаси ґрунтової вологи. Я хочу, щоб ви розуміли, що ґрунтової вологи, тобто або водний режим ґрунту, накопичення, зберігання і витрачання має якби три таких етапи. Чому у нас за різною системою заборовства різна кількість вологи? Тому що, давайте, де ми виграємо, де ми програємо в різних системах заборовства в накопиченні використання, ефективному використанні вологи. Перший етап – збір опадів на поверхні. Чим менше в нас опадів, чи в вигляді снігу, чи в вигляді дощу, залишить поле, ну, тобто, що таке залишить? Якщо це сніг, то це просто здується поверхні з поля і винесеться весь сніг в лісополо, чи в яр, чи в балку, чи в ліс. І друге, якщо опади будуть у вигляді дощу, то есть води, і ця водичка акуратненько стече з поверхні поля. Ми ніяк її не повернемо на це. Тому збір опадів, тобто не допущення стікання води і здування снігу з поля є основою успішного накопичення вологи. Друге, дивіться, що те, що залишилось на полі, мусить проникнути в ґрунт, поглинутись ґрунтом, а не просто бути на поверхні. Що толку з того, що у нас на поверхні буде вода в вигляді блюдець? Ну, випаруються ці блюдці, тому що найбільше випаровування з чого йде? З відкритої поверхні води. Нам треба, щоб вода вся проникла в ґрунт. І ось третє, а отепер проникла вона в ґрунт, і що? По-перше, скільки її проникло? Там же отут важливо, щоб вся, що потрапила на поле, проникла. А якщо в нас ємкість обмежується орним шаром, то ніколи в нас вся волога опадь не вміститься в цю ємкість. Тому нам треба, щоб воно проникло і збереглося в цьому орному, не тише в орному шарі, а на всій товщі ґрунтового покриву даного поля. І так, ось перший етап. Зима. Отут нічого не робили, дивіться, де сніг. Отут виграли. І тут де сніг. Оцей сніг отам в лісополосі, а цей весь лежить тут. Чому він не хоче здуватися? Та оці рослинні рештки, які стоять, знижують швидкість вітру біля поверхні ґрунту до нуля. І тому ніякий вітер не здатний. Отут ось він фіксується, тут він дує сильно, бо раз метеорологічні дані фіксують вітер, швидкість вітру на висоті 2 метри над землею. А той, що шкоди нам або приносить користь, це той, який дує ось тут, над поверхнею ґрунту, який дує в посівах. Ось вам перше. Отут є основа для накопичення вологи. Оцей сніг, крім того, не дає промерзнутися цьому. Тобто не дає промерзнутися на ту глибину. Він повільніше тає, і вся волога мусить пройти ось сюди в ґрунт. Ось дивіться, яка товщина снігу. І ґрунт не промерзлий отут. А тут він може бути промерзлий. Йому треба відтаяти, щоб пропустити вологу. Зрозуміла різниця яка?
цього потенціалу і цього. Це один і той же ґрунт. Далі. А далі відбувається ось що. Або стоїть отак, ось, бачите, де волога. Куди оця волога? Її судьба або летіти до поверхню, або просочитися в ґрунт. Оця волога, як акуратненько, в нас тікає поле. Хоча, дивіться, це ж оброблений, ідеально оброблений ґрунт по великому рахунку. І ось волога, тобто поле, яке починає відчувати вже нестачу волог, формується отам, що? Майбутні щілини в ґрунті. Те саме, страшні речі. Оце майбутній яр. Такий буде. Це він зараз такий. Такий від того стане отаким. Оце судьба розвитку чоловіка. Дивіться, що наші ще колеса можуть робити. Що часто проходить агрегату, навіть по рівному полю, є майбутнім джерелом стока води. Ну і безумовно, якщо в нас є така ситуація. Оце та волога, якою будемо казати, отут і молитися Господу Богу, дай нам дощ, бо ми такі умні, які упустили її дощ в весняний період в таку канаву. Як приклад, от дивіться, це одна і та сама ферма, тільки частина поля оброблена, посіяна по нову тілу, а частина поля посіяна по обробленому ґрунту. І хочу вас упевнити, що дивіться, отут ми нічого не робили, але води, вологи, тут води на поверхні немає. От, маленькі. Дивіться, що робиться на оранці. Оця волога стікає ось так. У нас не вистачає в середньому 120-150 мм вологи для того, щоб сказати, ми щасливі в сільському господарстві, бо в нас 700 мм. Та якщо ми отак будемо з ними обертати, нам і 800 мм не буде вистачати для отримання урожаю, який ми запланували. Оце ось показник, який каже, хлопчики, щось ми своїм обробітком не сприяємо накопиченню основного, лімітуючого наших Бог фактора ризику врожаю. Тобто нестачі ґрунтової вологи. Що відбувається як з вологою в такому випадку? Оце ось імітаційна модель. Зверніть увагу, оця діляночка оборожена, вона кожна. Да? Отут вони якісь рослинні рештки лежать, а отут їх немає. Давайте подивимося. Оце дощ. Попросту говоря, оприскуватель, нацеплені форсунки і імітуємо дощ з любою інтенсивністю, любими краплями, розміром і так далі, і так далі. Що маємо? Попробуйте угадати, де оця, а оце ось, бачите ось, труби, куди вода стікає по ним, потім стоять банки, які збирають воду до цієї ділянки після дощу, умовно. Попробуйте угадати, на якій ділянці повна банка води, причому зверніть увагу, на кількість і на чистоту води. Кількість свідчить про те, що з певної ділянки води уйшло багато чи мало. І друге, вона змила з собою ґрунтові часточки чи не змила. І так, оце один варіант, оце другий. Ну, як одні кажуть, кворошки не ходи, то оце там, де в нас є рослинні рештки, а оце там, де немає рослинних решток. Хочу звернути, щоб і тут поля не, тобто ґрунт не оброблявся. Вибачте. Да, в мене десь це кажуть. Все прийнято. Добро. Хочу сказати, що і тут поля, тобто ґрунт не оброблявся. Оце роль рослинних решток. Тобто не сама відмова від обробітку ґрунту є, зразу дає вам суперперевагу. Якщо у вас немає ґрунт не вкритий рослинними рештками, то гроші на вашій відмові. Ви можете наробити лише гірш, ніж ви будете це обробляти. Це та помилка, яка часто призводить до того, що новотіл є негаразд. Тому інфільтрація опадів, оранка,
ну, умовно, у загальної величини. 38. Зверніть увагу, що Наутіл більше, да, і суттєво більше, але з часом його роль збільшується, підвищується інфільтрація. Тому що ті щілини, які утворюються при горинці, через які проникає вода, вони тимчасові, вони порушуються при перших опадах. А в Ноутілі ті щілини між ґрунтовими агрегатами створені або коренями, або ґрунтовими мікроорганізмами, типу через дощових черв'яків, вони довго існуючі, бо вони всередині викладені певної величини, які їх речовинами, які їх утримують від порушення. І ще раз повторюю, щоб хочу вам підкреслити. Дивіться, оце виорений ґрунт. Початкова інфільтрація 1,8. Да? Оце ноутіл голий, отам, де багато води і багато ґрунту. 1,2. Він працює гірше, ніж виорений ґрунт. Як тільки появляється покрив голого, тобто невиореного ґрунту, він починає врешті-решт вигравати перед ором. Тому кажу так, що успіх в ноутілі на ну, одні цифри вимірюють, але, скоріше це, більше образність, то на 90% залежить від того, настільки ґрунт укритий рослинними рештками, як ми з ними попрацювали. Як підтвердження у цьому, і не тільки цьому. Це ось і випаровування вологи. Хочу сказати таке, що 2 тижні, 14 днів, немає опадів, ноутіл вологи ж не додає. Він лише довше зберігає ті опади, які випали, які вам треба використати, які мусить використати ваші рослини. Якщо не 2 тижні пройшло і нема дощів і світе суперсонечком, ви можете мати і там одинакову відсутність вологи. Основна полягає цього висновку тільки тому, що нема покриття поверхні ґрунту. Швидко висихає, є покриття, все одно висихає ґрунт, тільки менш повільно. Тобто більш повільно висихає, ніж при відсутності ґрунтового покриву. Температурний режим. Хочу сказати, що наявність цього рослинного покриву змінює такий показник, як температурний режим ґрунту. А це показник, який визначає інтенсивність роботи ґрунтової мікрофауни, мікрофлори і інтенсивність росту культур. Причому оптимальним він досить вузенький, величина оптимального для культури. Він досить вузенький. І весною ми маємо недостачу тепла для початкового росту і розвитку, інтенсивного росту і розвитку кукурузи. Зверніть увагу. Оранка червона, червоня рожеве, ноутіл синенький. Як на поверхні, так і на глибині ось заробки насіння, так і проникнення кореневої системи, оранка дає швидше прогрівання, ніж ноутіл. Чому? Оці рослинні рештки, вони менш теплопроводні, вони жовтенькі. І це приводить до того, що весною у нас проблеми нехватки тепла для початкового росту рослин, особливо пізніх ярих культур. Причому цей нехватки негативно відображається на рості і розвитку. Тому ті, хто бачить весною посіви по ноутіл, кажуть: ой, дивіться, он у сусіда, який класний по оранці, а по ноутіл вашому нічого воно хорошого немає. Реально це проблема. Який вихід? Стриптіл. От дивіться. Оце одне й те саме поле. Так? Тільки там дати цю беріть, дати фотографування. Знята тепловізором. Оце червоне з повищеною температурою ґрунт. Це той ґрунт, де ростуть зараз, будуть посіяні то кукурузинки. А ось сюди в міжряддя всі рослинні рештки з оцих рядів здвинуті ось сюди, це міжряддя. Зверніть увагу, наскільки вони холодні. Порівнянні з зоною рядочка. Це спостерігається і в подальшому.
Це призводить до того, що тут в зоні рядочка температура ґрунту достатня для того, щоб активно проростали насіння пізніх ярих культур. А це колоди. Достатньо для того, щоб отут не перегрівалося і не випадали, не втрачалося даром вологості. Оце поєднання переваг нового тіла з перевагами обробітку у весняний період. І називається ця технологія система стріп тілинг. Тому що, а от далі, друга половина літа. От тепер те, що було поганим, стає дуже цінним і гарним в системі заборон. Дивіться, друга половина літа це в нас жарко. Вершина літа і друга половина. Грунт, якщо не покритий, 53 кіловарадськомбас. Повірте, що він прогрівається і більше, і 63. А от під рослинними рештками 25. Різниця 28 градусів. Цифра велика, але не просто велика цифра. Отут, у цьому ґрунті, от дивіться, от там і навіть ще волога є. Отут живуть мікроорганізми, отут вони суперактивно розмножуються, отут вони працюють, отут вони дають поживні речовини культури. Отут все замирає, тому що спостерігається так називаємо явище теплового стресу. Але ми бачимо його, коли в нас листочки там прив'яло, де? Але саме цікаве те, що ми не бачимо, на що не звертаємо увагу. Тепловий стрес в надземній частині це одне. Але є і тепловий стрес кореневої системи. І він набагато більше впливає на кінцеву урожайність, ніж тепловий стрес надземної частини. Бо надземна частина до цього більш звична, ніж коренева. Подивіться, від теплового стресу та кореневої системи маса зерна скоститься на 60%, а якщо тепловий стрес отримала лише надземна частина, на 20% менше, 43. Ось цікаві речі. А тепер інше. Мало того, що стрес. І подальшому суперпогані умови створюються для розвитку. Тому що 60 градусів гинуть бактерії. 54. 100% вологи втрачається в результаті випаровування і транспірації. 37 градусів, 15 вологи витрачається для росту, 85 витрачається на випарення транспірацію. 21, 100% вологи використовується для росту і розвитку. Нагадаю, де отут волога пішла і куди може йти оця? І не дивно, тому що в другій половині вегетації ноутіл дає ось температура листочків. В другій половині вегетації рослини на утіл зелені продовжують вегетацію ще 1,5-2 тижні. За рахунок цього їх врожайність часто вища, ніж при традиції. Наступне. Це ми розглянули з вами неживі фактори родючості ґрунту. Агрофізика, вода і тепловий режим. Безумовно, всі три пов'язані з живою складовою частиною ґрунту. А ґрунт є живою біокосною системою. Повторюю, живою біокосною системою. І так, причому із цього живого, а ми живим пов'язуємо тільки органіку, в даному випадку це не є органічна речовина, живою в даному випадку, це органічна речовина. Але вважається, що гумус – основний показник родючості ґрунту. Тому що вся агрофізика, яку тут ми розглядали з вами, і температура, і структура, і водопроникність базується на той фізиці, яка тулиться біля органічної речовини. І, на жаль, агрофізична деградація і деградація родючості пов'язана з втратою ґрунтом гумусу. За оці роки, 82, 81, от у нас за 100 років, полісся втратило із 2,44 до 1,98. Лісостеп від 4,5 до 3,5. Степ із 4,5 до 3,6. В Україні в цілому втрати гумусу середньорічні
Оце тони з гектара. Хочете перерахувати їх цікавіше? Оцей гумус можна умножити на то, скільки вологи здатні утримувати гумусові речовини. І ви побачите, наскільки в нас ми самі погіршуємо режим або водну забезпеченість рослин. Не тим, що в нас зменшується кількість опадів, а скільки ми погіршуємо самі водний режим. Де можна цей ґрунт, тобто цей гумус повертати? Єдиним на сьогодні джерелом, реальним джерелом повернення мастивості або гумусу в ґрунт є надходження органічної речовини. Воно було відоме із прадавніх часів і відомо і сьогодні. І залишається таким. І нічим поки що замінити реально не вдається. Ми не придумали штучного гумусу. Ми не виробляємо на заводах. Гумус утворюється з органічної речовини, яка надходить або залишається нам. Так от, в умовах відсутності такого великого тваринництва, яке було у нас, а воно було реально велике. І отут згадується, що ми в кожному господарстві мали по кілька голів ВРХ на одиницю площі. Це багато. І разом з тим все одно не отримували позитивного балансу гумусу. Рослинки, які ми сьогодні залишаємо на або вирощуємо спеціально для того, щоб з них утворилося. Це є та енергія, яка накопичена в органічній речовині сонця. Це енергія сонця накопичена рослин. Так ось, як не дивно, із тони коренів, які знаходяться в ґрунті, утворюється 250 кілограмів гумус. Із тони коренів утворюється 250. А от із тони надземної маси утворюється лише 100 кілограм гумусу, або в рівно 2,5 рази. Ось чому колись ще Вільям сказав, що основною групою культур, які сприяють береженню підвищенню родючості ґрунту, є багаторічні трави, а не однорічні. Він взагалі вважав, що однорічні трави порушують структуру ґрунту, а багаторічні трави її повертають. Багаторічні трави за рахунок більшої суми або більшої кількості кореневої системи, ну, серйозно, вдвічі більше впливають на позитивніше, впливають на родючість ґрунту, ніж однорічні. В середньому, якщо взяти багатьом результатом досліджень, ми спробували якось об'єднати в різних частинах світу, в різних дослідах. То на сьогодні можна сказати так, що традиційний орган, ну десь, якщо співвідношення, то буде виглядати отак: 2,5% органічної речовини. Якщо робимо поверхневий обробіток, тут навіть тільки варіанти культивації дискування, сьогодні їх іще більше. Є варіанти поверхневого обробітку за рахунок, наприклад, культиватора вертикального обробітку. Так? Але в цілому вони 3,3-3,5. Тобто вони майже на 1% більш ефективні, ніж традиційно. І врешті-решт, що ми відмовляємося? І отут 4,1. Отаке чи не таке співвідношення на різних типах ґрунтів в різних господарствах буде не однак. Але тренд ореш. Втрачаєш органічну речовину, відмовляєшся, збільшуєш. Абсолютно спостерігається на всіх типах ґрунтів в любій природно-кліматичній. Оце загальна така тенденція. Інша справа, наскільки це питання конкретного регіону, конкретного типу.
Як приклад, ось господарство Михайла Вікторовича Войтовіка, товариство Брід. Це Білоцерківський район. Людина давно і активно працює по системі науки. Для нього це вже як ідея збільшити, підвищити і родючість ґрунту, так, щоб передати своїм нащадкам кращий ґрунт, ніж він отримав від своїх. 2010-й. Це весь час людина працює по системі науки. В нього небагато землі, 300 гектарів, 3 поля. 2010-й. Перше поле 3,7. 2015 4,0, 2020 4,1. Зверніть увагу, що ця тенденція спостерігається на кожному полі. На кожному полі. Інша справа, що приріст на кожному полі різний. Приріст на кожному полі різний. І ось те, що ми сьогодні навіть були в нього на полях, чесно кажучи, півдня ми провели в нього. На полях дивилися стан покрівельних культур на виході із зими. Хочу відмітити, що в цьому році, за рахунок отакої супертепленької зими, у нас на озимих культурах і на культурах, на полях, де будуть висіяні і кукурудза, і соя, буде багато сходів, особливо зимуючих, які прийдеться знищувати гербіцидами на пшениці. Період кущення на культурах, де буде висіяний, на полях, де буде висіяний кукурудза і соя, до посівний період. Хочу звернути вашу увагу ще на сьогодні, на такий нюанс, який сьогодні навіть обсуждав. От зверніть увагу, 5 років, де різниця? Прирост 0,3, прирост 0,42, прирост 0,21. За наступні 5 років прирост 0,1 або 3 рази менше, ніж за перші 5 років. 0,14, 3 рази менше, ніж перші 5 років. 0,3, оце на єдиному полі, де в нас прирост такий брігся, як був і тут. 0,2-0,3. Чому? Ну і сьогодні обмінюся, я не знаю, на вашу точку зору, ви можете це перевірити в себе, але дивлячись, який потенціал кожного полі. Від 3 до 4 темп приросту буде великий. Від 4 до 5 він буде падати. І від 4 до, о, вірні, від 6, від 5 до 6 він ще буде знижений. Чому? Тому що, щоб підняти з 3 до 4, треба менше органічної речовини, ніж підняти з 4 до 5. Сьогодні в цьому господарстві з 3 полів покривні культури, тобто додаткова органічна речовина. А вирощується то всього-навсього. Три культури. Всього зміна. Соя, кукуруза, пшениця. Три культури. Ну, верніше, кукуруза, соя, пшениця в такій послідовності. І надходить додаткова органічна речовина лише на полі пшениці. І оце надходження класно забезпечило приріст до 4. Але далі воно тормозиться. Далі треба вводити так, щоб покривні культури давали додаткову органічну речовину ще і на полі кукурудзи. Тепер подивіться, чим більше рівень гумусу, тим вищий урожай при всіх інших умовах. Не треба ніяких додаткових заходів. Зверніть увагу, традиційна оренка 20, 4 роки 29, 10 років 31 урожай сої. Встановлено вже сьогодні. Ось ґрунт, бачите, зростання вуглецю в ґрунті. Або гумус в ґрунті, як хочете. І встановлено сьогодні, наскільки зростає урожай оцих культур на кожну тонну додаткової органічної речовини в ґрунті.
Просто добавилось тонну органічної речовини в ґрунті. Кукуруза дає 30 центнера шарового. Термін, вибачайте, такий для вас більш, може, проще, зрозуміло, безкоштовного урожаю культури. Рис, сорго, просо, буби. Тобто кожну культуру можна отримати. Мікроорганізми. Тобто, або організми поділяються на мікрофлора, мікрофауна, мезофауна, макрофауна по групам організмів, які живуть в ґрунті. Чесно кажучи, сьогодні ми їх знаємо дуже і дуже мало. Мікроорганізмів, якщо ідентифіцірувати по ДНК, ми знаємо приблизно 50%. Так же саме мало знаємо навіть макрофа. Але що робить оця вся когорта живого Бога? Перше, регулює колообіг органічних речовин і поживних елементів. Що значить колообіг? Зверніть увагу, ми зібрали пшеницю. Залишили навіть на полі стерню. Залишили на полі рослинні рештки. Вони розкладаються в організмі. Куди діваються вивільнені поживні речовини? Азот може випаруватися в атмосферу, вимитись з кожного обітаємого шару, тобто втратитись. Чому не втрачаються оці поживні речовини природних умов? Тому що у природних умов в цей момент, коли вже загинула певна частина рослинного групування, друга продовжує вегетувати, або другий вид продовжує вегетувати. Тому якщо ми після покривної, то після пшениці будемо сівати покривну культуру, вона в нас буде виконувати роль отого ємкості, куди будуть складатися поживні речовини не з ґрунту, а не вимиватися. Вони будуть знову вивільнені в ґрунт вже весною, тоді, коли прийде наступна культура, для того, щоб їх пожити. Біологічний розклад, зрозуміло, що вони роблять. Збереження і відтворення структури ґрунту. Лише мікроорганізми здатні формувати і утворювати оті клії, природний клей, який клеює ґрунтові агрегати. І взаємодія з рослинами. Оці всі групи не просто живуть в ґрунті. Всі вони взаємодіють з рослинками. Всі вони хочуть від рослини щось. І всі вони щось дають рослинам. І оці функції взаємодії найбільш відбуваються в зоні ризосфери. Це, попросту кажучи, той базар, де відбувається обмін між коренем рослин в ґрунті і ґрунтовим мікроорганізмом. Корені представляють на цей базар, цей ринок вуглеводи, мікроорганізми. Пожалуйста, ми можемо дати вам азот, фосфор, калій, який добудемо там, де ваші кореневі не можуть пролізти. І це взаємокорисна взаємодія. Грибкова мікоризма теж створює прямий зв'язок у ґрунті між рослинами і ґрунтовими мікоризмами. І останні дощові черви – природні культиватори ґрунту. Ось так виглядить ґрунт, де є ідеальні ґрунтові умови, де відбуваються ринкові взаємовідносини між його обітателями. Ніхто даром, кстати, робити не хоче. Дощові чернівки – це ті речі, які ми можемо бачити і по яких судити про відновлення життєдіяльності червів, життєдіяльності ґрунтової біоти. Вони можуть утворити водостійкі ґрунтові агрегати. Подивіться, капросфіти, які на сьогодні можна навіть бачити вже на ґрунті, як працюють дощові чернівки. Це те, що пройшло через дощові черв'яки ґрунт. Так? Дощові черв'яки підвищують здатність поглинати вологу за рахунок цих проходів, які збереглися, через які водичка елементарно проникає в суперглибокі шари ґрунту. Дощові черв'яки це знищують, проводять гігієну і сприяють росту корню. Чому?
Корені часто використовують якраз проходи черв'яків для того, щоб вони рухались без супротиву їхній кореневій системі глибші шарі. Ось їхні дірочки, проходи від ґрунтових рядів. Зверніть увагу, оце тріщина, де, ну оце, наприклад, могла створюватися штучно, механічно. Оця створена живими організмами. Отут замиється, розмиється, оця ніколи, бо тут є тонесенька плівка, яка окутає і утримує оці ґрунтові агрегати, відмивання водою, навіть якщо по ним тече, по цим дірочкам тече струмки води. Якщо ви відмовляєтесь від обробітку, то завжди зростає кількість червів. Але, як не дивно, от в середньому, подивіться, NoTill 73, традиційна 19, або майже в 3 рази більше. Зверніть цікаву увагу. Хочу. Всі думали раніше, що в нас обробіток, що черв'яки реагують виключно на обробіток. Ґрунтові черви реагують і на культури, які ми вирощуємо. У пшениці з 12 до 37, у сої з 12 до 121 зросла, а в кукурудзі навіть упав, навіть зменшилось. Ячмінь практично не змінилась. І гречка суперсуттєва. Тобто у нас є культури, які дуже цікаво по-різному реагують на біота ґрунту, по-різному реагує на ці культури. На сьогодні глибокого аналізу цього зв'язку між біотою ґрунту і культурою поки що не проведено. Причому відмова від обробітку змінює всю агроекосистему. Зверніть увагу, про це свідчить кількість дощових черняків, які знаходяться на польових дорогах, лісополосах, пасовищах, реліт. Хоча тільки отут ми замінили оранку на ноуті. Не на пасовищах, тут ми нічого не робили. Але ефект, який отут справили, значить, оці ґрунтові черв'ячки з ноутіла пішли і сюди, і сюди, і сюди. Тобто вони створюють там більш стійку екосистему господарства. І на сьогодні життя ґрунту отримала назву здоров'я ґрунту. Новий термін. Не всі його добре розуміють. Немає чіткої, а звідси немає чіткої одиниці виміру здоров'я ґрунту. Ну, як, наприклад, вологість ґрунту ми можемо виміряти запасами в міліметрах опадів, де? Мікроорганізми можуть порахувати навіть, якщо можна, по кількості, по диханню, по їх діяльності. Здоров'я ґрунту – інтегрований показник, а одиниці виміру здоров'я ґрунту немає. Це каже про те, що поки що це новий показник, який тільки набирає своє місце в нашому розумінні системи землеробства і роботи з ґрунтом. На сьогодні під ним розуміють. Здатність ґрунту функціонувати як життєво необхідна екосистема. Причому, якщо вона жива і здорова, то вона підтримує рослини, тварин і людей. На здоровому ґрунті люди менше хворіють. Тварини так само. Люди і менше тратять грошей на лікування, мають чисту воду, чисте повітря і так страдають від і чисте оточуюче середовище. Тому що далі відмова від механічного обробітку зумовлює збільшення чисельності, підвищення життєвої активності ґрунтової. Іменно ґрунтова біота забезпечує здоров'я ґрунту. Іменно в результаті цього підвищується родючість. І цей відбувається природним, а не штучним шляхом. Тому ґрунт стає більш живим і здоровим. Дякую за увагу. Питання, будь ласка. Дякую, Микола Павлович. А якраз є запитання, спрашують, а як в наутілі кальцій вносять у ґрунт? Ну, от кальцій у нас особливий, і в органічному даже землеробстві, і в будь-якому землеробстві він окремо, особливо в теплицях. А от як в наутіл вноситься? Слава Богу, якщо б ви питали років 10 назад, коли починали NoTill,
єдиний варіант внесення наутіля, любого доброго наутіля, тоді у нас воно тільки тверде, казали розпилювач, розкидач по поверхні групи. Це один варіант, і він залишився. Другий варіант. Сьогодні у нас всі рідки добрива ми можемо вносити як хочете, на яку хочеш глибину, як тобі подобається. Тобто сама форма добрива. Третє. Сьогодні в нас є аплікатори для внесення точкового внесення добрив. Так? І останнє, в нас є сьогодні навіть стріптіл, де ми можемо вносити на різну глибину, вниз, в декілька шарів. Хочете на 5 і 10, будь ласка, ставте долото на 5, а друге на 10 і сипте в два шара. Хочете на 30 засипати, сипте отуди. То сьогодні в нас ми можемо сказати, що технічний рух за останні 10 років добутки дозволили нам працювати краще з добривами і пестицидами. Добривами, причому шляхом в більшості випадків все-таки застосування рідких добрив. Вони більш технологічні, більш точно можна витримати, краще зберігати, але дорожче. Зате вони дозволяють нам формувати легше і проще любі комбінації поживних речовин. Сподіваюсь, ви отримали відповідь на своє питання. Дякую. Микола Биков, ти хотів щось спитати? Тобто, ну, тут є одна із момент, ми повинні розуміти, для чого ми хочемо внести кальцій. Тобто, треба зразу ставити завдання, які для того, щоб ми знали інструмент. Якщо ми в нас дуже... Добре. Добре. Ребята, я розумію, що, мабуть, цікаво, коли, да? Але буде в нас лекція «Система живлення». І давайте, може, не забігати вперед в цьому плані. Повірте, там у нас буде час, і ми розуміємо зараз так. Давайте по темі того, що тільки що прозвучало. Якщо не заперечуєте. Хорошо, тоді от що запитання, що чим, на вашу думку, зумовлений більший середній вміст гумусу після дискування в порівнянні з культивацією? Це дані з вашого слайду. Справа в тому, що дискування і культивація, то мається на увазі, то не є різниця. Якщо ви подивитесь на той слайд, я можу повернутися до слайду. Є різниця достовірна, а є в межах похибки. 3,5, 3,7 – це не та різниця. Ну, так поміряли, так склалося, але це в межах похибки, то математично звучить як? Це одні і ті самі. Це не є достовірна різниця між варіантами. Це узагальнення багатьох дослідів. Ну так, воно показує. Хоча то однакові цифри. Те саме, що сказати, у вас ріст 182 чи 183 сантиметри. Якщо ранком міряти, це одна величина, а якщо вечором, друга. Ну, в принципі, 182. Так, Микола Павлович, ви... я всім нагадаю, зараз повітряна тривога. Я надіюсь, що всі в безпечне знаходяться місці або перейдіть. Так, а Микола Павлович якраз і, мабуть, прирвався інтернет, і він випав. Ну, Віталій, я тоді хочу всіх подякувати. У нас є одна така ініціатива, ми обіцяли в рамках нашого циклу лекцій запрошувати практики. Ну, щоб була якась така цікава, якби з полів, ми це практикуємо. Для всіх, хто зареєструвався, ми розшлемо протягом тижня такий маленький опитувальник, де ми виберемо декількох спікерів з темами, і ви зможете проголосувати. Ну, якщо буде мало голосів, то ми самі виберемо, кого ми хочемо запросити. Тому якби рекомендую всім реєструватися, получати інформацію і приймати участь в тих тематиках, як ми рухаємося. Наше завдання – це дати фундаментальні такі знання, про, і в нас кожна лекція буде така, як призначена для студентів.
О, да, Віталій там зв'язується із Миколою Павловичем. Тому я думаю, що ми зараз Віталій закінчимо. Я рекомендую, завжди нагадую, що є підручник «Система зберігаюча». Там кожна тема є окремо. Тобто ми йдемо чітко по темам даного підручника. Микола Павлович дає ту інформацію, яку або частково розкрито, або не так глибоко розкрито в самому підручнику. Тому опирайтесь. Наша задача, якби розширити знання, давати не короткі 5-хвилинні або 10-хвилинні якусь інформацію, а давати такі широкі, які дозволять вам потім, уже опираючись на ті знання, що ви отримали, читати літературу, досліджувати і розвиватися в тому напрямку, там чи обробіток ґрунту, чи система добрива, так от, наприклад, як я працюю, чи система біологічного захисту, чи, наприклад, робота з пестицидами. Тобто ми говоримо про різні системи, які будуть корисні. Да, Віталій, скажи. Да, Микола Павлович позвонил, да, его выбило основательно из интернета. Я хотел нагадать, что цей цикл лекций же системы сберегающего землеробства у нас идет через четверг, а наступного четверга у нас органичный дискуссийный клуб, новая версия «Зелені агрорішення», где мы разглядываем все питания по органичному землеробству и для тех фермеров, которые хотят перейти на органичное землеробство. І тому ми пропонуємо підключатися 4.04, наступний четвер з 4 до 6 буде зелені агрорішення. А потім, виходить, наступного четверга вже буде знову система зберігаючого землеробства. І ми з Миколою подивимося, може у нас є цілий вже перелік практиків, ноутіл, які змогли би показати, як це воплотити в життя. Ідеальну інформацію, яку Микола Павлович надає. Все, якщо Я немає. вибачаюся, у мене вибило просто інтернет з телефона, як тільки тривога зазвучала, але тепер я повернувся, пробило. Якщо є питання, продовжимо. Так, у мене є запитання. Будь ласка. Як впливає технологія ноутіл на забур'яненість посівів і які способи контролювання бур'янів цієї технології? Як впливає? Дивіться, перше. Як тільки перший рік ви переходите на ноутіл, є поняття підготовка поля до ноутіл. Суть підготовки в протибур'яновому аспекті полягає в тому, що з поля треба вивести багаторічні бур'яни. Багаторічні бур'яни є найбільш шкодочинними, найбільш сильними, але їх слабість в тому, що за 2 роки, за 2-3 їх можна 100% вивести з поля. Ніколи не можна вивести малорічники, а багаторічники можна. Це перша умова. Друга. Перші 2 роки у вас буде завжди більш висока ступінь забур'яненості при відмові від механічного обробітку ґрунту. Тому що ваше насіння осипається на поверхні. Що далі буде? Насіння, яке лежить на поверхні, кілька разів швидше втрачає схожість в порівнянні з насінням, яке потрапляє в ґрунт. В ґрунті насіння, як в холодильнику, лежить. Та, спортися може, але через більш тривалий період. Різниця в системі хімічного захисту. Різниця полягає в тому, що ви можете застосовувати Roundup в досходовий і післясходовий період. Через 3 роки, зазвичай, Roundup післясходовий період застосовувати не має потреби. Там не буде у вас бур'янів. В досходовий період, да, отут і в цьому році обов'язково прийдеться застосовувати як ґрунтові, так і післясходові гербіциди. Якихось особливих гербіцидів ноутіл не вимагає. Дякую. А ще було питання по поводу контролювання кількості черв'яків. Взагалі, хтось контролює? Контролювання? Да, хтось контролює, скільки їх там на метр кубічний, наприклад? Ні, ну контролювати ні, підраховувати да, але на метр кубічний міряють на товщину орного шару. Тобто викапують, витрухають. Якщо в ноутілі, можете так, хочете повірити, хочете ні, йдете на рибалку,
Не треба йти в навозну кучу. Ідіть на Ноутіл, взяти лопати, копніть і гарантовано знайдете чоловіка. Гарантовано, якщо це хороший Ноутіл. Ну да, дякую. А для мене, кстати, було несподівано, що черв'як, коли проходить канал робить, у нього ж виходить фульвові кислоти, і він же, Да, виходить, ви сказали, да. змазує цей канал, і цей канал, як ви сказали, 3-4 роки, да? Стабільно Да. стає ця дірка, да? І ці Дякую. дірки працюють, коли їх достатньо багато. Вони працюють як певні пружинки при проходженні техніки. В ноутіл несуча здатність ґрунту в 1,5 рази вища, ніж в оранці. Тобто, попросту він прогинається в 1,5 рази менше, ніж при оранці. Чому? І він виправляється швидше. Тому що там оці проходи, вони смазані, а їх не можна роздавити до певної точки. Можна роздавити все, але вони працюють як маленькі пружинки, які не дають так швидко тиснути ґрунт, як при їх відсутності. Це одна із побічних ефектів наявності черв'ячків. А питання, чи може бути таке, щоб черв'яків стане забагато? Їх, наверное, кроти поїдять, да? Якщо їх Ні. багато. Справа в тому, що черв'яки в свою чергу є кимось, тобто для когось гарною їжею. І якщо подивитись, як птахи літають на полях ноутіл, так же саме, як і мишки. Ми кажемо, що миші – це проблема. Подивіться, як бігають за мишами, тобто скільки мишей на ноутілі, скільки туди приходить лисичок. І тих, хто їх питається здійснити. А котів, гляньте, біля села. Я сьогодні здивувався, там по полю ходимо. Думаєте, лисички бігають? Коти. Класно устроїлися. Правда, іще така штука. Якщо лисички, за лисичками тягнуться охотники, а вони сьогодні їздять на джипах, а на ноутіл воно все рівнесеньке, і вони, гади, ганяють там, як на автодромі. Ночі включає фару. І ці зайчики, лисички, ну, період охоти це хоч закриває для охотників ноутіловське поле. Ну, Віталій, я скажу, що один із показників, як оцінюють, називається біорізноманіття ґрунту, то якраз метод підрахунку черв'яків. Я був здивований, там прямо є методичні рекомендації. Так, Біорізноманіття оці до. цифри, Оля, що наводили, то штуки на квадратний метр. Ще питання буде. Так, да. Чи потрібно, на вашу думку, вводити ноутіл на державному рівні? Не поняв. Це... От запитання від Константіна, пана Константіна. Чи потрібно на державному рівні всім приказати, тепер займаємося ноутілом? Нічого не вийде. Не дай Боже, таке буде. Якщо тільки на державному рівні заставлять всіх. Чи навпаки орати, чи навпаки не орати, я вам скажу, що толку від цього не буде. Як показує досвід, Полтавську область, вся держава, причому совєтська держава могла тримати, повірте, да? І партія мала тоді рулівим таким, що попробуй щось сказати, далеко кажеться. Так ось. При всьому тому, що всю Полтавську область тримали на плоскорізах 10 років штучно, чуть не під розстрілом всіх. Ну так, я образно кажу. Як тільки зняли тиск, куди ділись всі ті плоскорізи, і де тільки з'явилися ті плуги. І вся область акуратненько повернулася до плугів. Тиснути не можна. Держава мусить працювати економічними методами, пряником і кнутом. Прянік, на тобі щось хороше, кнут, якщо ти цього не робиш, то штраф, збільшення там позики, т.т. Це практика всього світу. Ну, я чуть-чуть перефразував. В принципі, питання було, чи потрібно, на вашу думку, вводити ноутіл на державному рівні. Ну, ви правильно сказали, що все там, де держава влазить, там все ламається. Ну, а ще питання, чи можливий ноутіл без гербіцидів? Так, от є жива нива, Житомирська область, Олексій Язиков, у нього
Микола, скільки у нього тисяч Ну, гектар на наутілі, на органічному? ні, в нього експеримент, він постійно експериментує. Його точка зору, що та система, яку він пропонує на утіл органічний, вона потребує додатково 150 міліметрів, те, що Микола Павлович сказав. Тобто там є в нього ситуація, коли не вистачає вологи і він не може отримати урожай. Це є проблема. Є дослідження, що пробують зробити органічний гербіцид. Дуже Китай працює. Ну, це тема така довга, і питання, що таке органічний ноутіл, ой, гербіцид, ну, спірне питання. Тому є можливість вирощування і закатувати покривні культури. Ми про це будемо говорити, але в Україні вона в зв'язку з вологою недостатньо буде практикуватися. Хорошо, так суть Тому питання. Можливий ноутіл без гербіциду? неможливий, На неможливий. сьогодні ні. Розумієте, що значить від. Давайте так. Ми відмовимося від чого ми відмовляємося? Є два основних заходи знищення бур'янів: механічний і хімічний. Так? І кілька. Там карантини це побічні запобіжні заходи, образно кажучи. Так? Якщо ми відмовляємося від одного і від другого, вибачте, так же само ми можемо відмовитись від усього, да? Ліки. Будемо тільки травками, а потім і відмовимося від травок і скажемо, а нам ліки взагалі ніякі не потрібні. Ні таблетки, ні травки. Виживемо, зато печень будемо берегти, відмовимося від того і того. На жаль, поки що реально від гербіцидів ні. Як свідчить практика, від шкідників і хвороб, від застосування фунгів і інсекта на сьогодні можна відмовитись. Чому? По-перше, що є можливість фунгів і інсекта застосовувати біологічно. Їх на сьогодні, слава Богу, вже створені. Який досить надійно. І друге, що інсекта і фунги можна фітоцинотично яким чином ще впливати. Бур'яни – це ті самі рослини. Ми не можемо одні рослини виростити і не дати іншим рости. Тобто бур'яни всі будуть. Вони закономірні члени агроценозу. Хорошо, а механічний все-таки метод. Ви ж сказали, що через 2 роки покривні культури накривають как би всі бур'яни, і вони вже не ростуть. Тобто, по факту, Ну, виходить, хорошо. що На можна. одному полі, да, Віталій, ми можемо закрити. А ось зараз на пшениці весною вони ж полізуть? Полізуть. Пшениця закриє? Не закриє. Ще раз, бур'яни є закономірними і обов'язковими компонентами агрофітоцинозів. Без них ми жити не будемо. Жодне поле. Тому без заходів впливу на бур'яни ми не обійдемося. Ведь Хорошо, вся дякую. Так. історія землеробства свідчить, що наші прадіди відмовлялися від використання тої чи іншої ділянки не за хвороб, не за шкідників, за бур'янів. От коли заростало бур'янами, от тоді кидали ділянки. Хорошо, там пан Владислав запитання хотів задати вже давно. Пан Владислав. Рука піднята. Вітаю. Спочатку хочу сказати, що дуже гарна лекція, було дуже цікаво послухати. Є таке питання, чи будемо ми надалі розглядати таку проблему в ноутілі, як людський фактор? Це там паління стерні або ще щось, що діє на ноутіл від чужих людей, бо є велика проблема, на мою думку, що ти можеш в ноутілі відпрацювати всі фактори, але потім тобі або стерню спалять, або хтось дорогу накатає. Чи будемо ми розглядати якесь вирішення оцих проблем? Ну, я думаю, що рішення цих проблем я вам не скажу. Тобто я розкажу, як підходять люди до цього. Буде в нас лекція, це впровадження і освоєння системи ноутів. Тобто, як практики господарств підходять до цього питання. Починаючи, як починати ноутів. Потім, які проблеми соціальні зустрічаються в ноутілі. Ну, повірте.
не один раз до мене підходили і казали: «Синок», ну тоді, коли ще молодший був, «невже оце ви дожились до того, що не вмієте навіть зорати ґрунт? Це отак от портите, сіяти прямо. Давайте, я вам допоможу». І люди хотіли іскренні допомогти, підпалюючи цю стерню, щоб вона туди не мішала нам. Тут їх просиш не паліть, хоча є з другої сторони і другі, коли вони спеціально палили, не від бажання. Справа в тому, що чого палять? Дві причини: від нерозуміння, злості, і третя від бажання зібрати урожай весною. Що значить зібрати урожай весною? На будь-якому кукурузині, де було поле кукурузи, ви знаєте, що навіть суперсучасні комбайни, особливо на кінцях поля, завжди втрачають необмолочені початки. Да? Під кукурузинням ви їх не знайдете. Що роблять селяни? Акуратненько підпалюють вечором, за ніч воно трошки прогорає ідеально. Потім на слідуючий день все, що рухається в селі: підводи, машини, брички, тачки. І ти йдеш, і початок на 10, він жовтий, він на 10 метрів видний на чорному. І вони за день-два збирають такий урожай, що все, на сезон вони вже кукурузою забезпечені. От попробуйте захистити такий посів від людей. Да. А ще питання: чи можливо ноутіл вважати як рекультивацію земель після інтенсивної орнки? Ну, судя по тому, що Ну, після почитайте. ноутіла внедрення повишається гумус, то це Ну, звісно. рекультивація? Ні, рекультивація передбачає нанесення певного штучного або звідки когось взятого ґрунту. Це кар'єри, типа шахти, терикори і так далі. Да? А тут у нас регенерація. У нас є щось, хай слабеньке, маленьке, погіршене, але ми з цього, що є, створюємо або поновлюємо його властивості. А рекультивація передбачає, що ми переводимо із кар'єра, засипали, а потім насипали 20 метрів чорнозьому, непонятно звідки взятого, і вирощуємо там люцерну, створюючи новий ґрунтовий профіль. Це зрозуміло, да. Хорошо. Добре, я пропоную закінчувати, бо ми якось вперше на 23 хвилини вже випали за наш час, який був. Зато хоч, да, подискусували. Дякую всім. Пропоную до наступного четверга підключатися на «Зелені агрорішення», де ми будемо якраз теж вісняні роботи. Захист від заморозків ми хотіли би розглянути, тому що все одно в квітні будуть заморозки, все одно почки у всіх помёрзнуть. Як себе захистити, і агротехнічний, і біологічний захист рослин від от таких вісняних заморозків. Тому Віталій, підключайтеся. може, на ці почки хай залишиться незамерзшими? Бо ти кажеш, що Так, всі так. почки замерзнуть. Ні, ну Не просто надо. коли наступають такі заморозки, да, до мінус 4, то почки мерзнуть. Може, хай у рослин почки, не наші почки, бо ти грозишся, що у Да, всіх у нас рослин, да. почки замерзнуть. Да. Я нагадаю, що я збросив всі наші посилання, бо в телеграм-каналі, на Фейсбуці, в інстаграмі ми все время анонсуємо всі наші заходи. Тому, щоб не шукати посилання на підключення, бо як тільки четвер наступає, і ближче до там 16:00, всі починають зразу шукати посилання, як підключитися. Що, дякую всім. Пропоную завершати. Дякую всім за питання, і за участь. Все, до наступного четверга. До побачення всім. До побачення.